Тіночко, ти сьогодні недаремно згадувала танці, ти пригадала і Мальвіно, і Буратіно, і кого тільки. Мені цікаво було дізнатися, як ти зараз себе почуваєш у нас в гостях, як взагалі життя після танців? Чудесно. Після танців я себе почуваю чудесно, і взагалі життя в мене чудово. А що? Ні, ми не заздрим, Боже, збав. Так, не заздрим, не заздрим. Хочу дізнатися, як ти себе тут почуваєш сьогодні. Чудово, без тебе мені тут тебе не вистачає. Іди до мене, іди до мене. Боже мій, що зараз буде, це об'єднання знов. Господи, я навіть встану. Що маємо робити? А в тебе тут прикольно. Так? То давай зробимо, покличемо її, так як ми це робили давно, і робили це класно. Вон на ту камеру, яка ту зараз камеру. До нас приїде. Мішенька, ну дай нам той екран поближче трошки, щоб ми його добре бачили. О. Добре. Готова? Так, давай. Юра, але я хочу зазначити, що я підготувала подарунок. Це нова пісня. 7 гривень хвилина, говори. 7 гривень хвилина. Це нова пісня, і ви її побачите після того, що хоче об'явити Юра. Ну що, давай, 3-4. Реклама на каналі 1+1. Молодець.